стосовно локдауну. Дане питання ми піднімали на другій сесії, яка відбулася 24 грудня 2020 року, а саме там було звернення на Кабінет міністрів України. Ми закликаємо переглянути умови локдауну, тому що ми розуміємо, що і сьогодні ми підтримали також право про те, що ми повинні перекласти можливість впровадження локдауну регіонам, тому що кожен має свій епідеміологічний рівень захворюваності. Так? Ми сьогодні розуміємо, що під час жорстких карантинних обмежень локдауну потерпає гостро бізнес. Станом на в порівнянні з 24 грудня 2020 року і 14 січня, останні цифри, які в мене є, 2021 року, ми бачимо значне зниження рівня захворюваності. Відповідно, ми повинні переглядати умови локдауну і саме головне його скасування або зміни в карантин. Чи будинок продовжить теоретично, чи будинок Хмельниччині народні жінки стосовно підняття тарифів і як вони вплинули на створення цього зразу? Ви знаєте, я звернула увагу, не спілкувалася з людьми на вулиці, але сьогодні на одній з комісій, на яких я вже була фізично і перейшла на наступну, про те, що приходили сьогодні представники громадськості, люди, які закликають звернути увагу і питання по локдауну відміні, і питання по скасуванню збільшення тарифів на газ і електроенергію. Також, коли йшли на засідання безпосередньо, звернули увагу, що за вікном під приміщенням обласної ради також зібралася частина людей, які, ймовірно, збирались піднімати саме це питання. Досить довго комісії засідали, які найбільш були проблемні дискусійні пункти. Ми сьогодні запросили до нас на діалог представників Хмельницькгазу, з обленерго, які саме пояснювали для членів постійних комісій причину і технічне врегулювання і зменшення, наскільки це можливо, підняття тарифів на газ і електроенергію. Сьогодні досить відбулися жваві дискусії, діалоги, відбулися зміни до самого проекту звернення, так, і, звичайно, відповідно, разом з цими змінами сьогодні проект звернення було і підтримано. Чи районні ради приймали схожі звернення, чи вже прийняли, можливо? За останню інформацію, більша частина об'єднаних територіальних громад вчора, сьогодні планують до 20 січня провести ряд позачергових сесій. Основним питанням порядку денного, яким є саме відміна, скасування, термінове підняття тарифів на газ і електроенергію. Це позачергова непланова сесія обласної ради з рішенням.